наш белок? А куди це наш потерпілер подівався? Та загубився, мабуть, серед тих дерев, що по своїй програмі садівництва за 2 місяці мав насадить вже 40 мільйонів. Та в своїй голові цей Буратіна міг настругати цих дерев 1 трильйон з гаком. А я чув, на острові Бірючому смерть пройшов. Це точно бульбочка на паскуду. Скрізь, де цей бідоносець з'являється, якась фігня трапляється. Та, мабуть, всі ті груші вітром повиривало, що вони з Єрмаком околачували. Отаке ото велике відпочивництво. Одне дурне поїхало в турне. Ось такий він, віслюк апокаліпсису. Ищут пожарные, ищут полиция, ищут фотографы в нашей столице. Ищут давно, но не могут найти парня, которому лет 43. Мелкого роста, не очень-то крепкий, все время гундосит и ходит без кепки, любит видосики часто снимать и что угодно всем обещать. Если стреляют по нашим солдатам, то он затихает надолго, ребята. Любит спросить, почему мы не в НАТО. В общем, парнишка чуток странноватный. При виде сосны он кричит «баба-да», айкосы курит при этом всегда. Если увидите парня такого, то возвращать не спешите его вы.